Цей м'яч, кажуть пікетувальники, образ рівненського спорту. Вони хотіли подарувати його міському голові, але не встигли. Він його не взяв і втік в будівлю. Свої прохання написали на плакаті. Усе не вмістилося, насправді хочуть більшого. Будівництво спортмайданчиків, раз. Відновлення команди «Верес», щоб ми могли хоча б ходити вболювати, два. І цікаво також футзал. У сесійній залі уже інші скаржники зі своїми проблемами, переважно житловими. Одні нарікають на аварійні будинки, інші мешкають у відомчому гуртожитку і просяться у місто. Ціна вопроса прийнято гуртожитку на сьогоднішній день 1,5 мільйона. Стільки треба вкласти у ремонт. Просять у розпал літа безкоштовної води з-під виїсти. Безоплатної поливки водою гарьової доріжки стадіону технічних видів спорту «Мототрек» під час проведення практичних занять учнів секції дитячого спідвею. Дармової води не буває, перебив прохача голова. Щоб поливати доріжки, каже, треба думати про зміни до бюджету. У ньому просили окремі депутати ще на початку року 300 тисяч гривень передбачити не на вхід на кладовище нове, а на паркет. Про це до початку сесії нагадала молодь. А у сесійній залі голова комісії з питань науки, освіти й культури. Настирливо просимо вас звернути увагу і посприяти вирішенню наступних проблем. Замінити паркет ЮСШ-4 на вулиці Фабричний, міський спорткомплекс, реконструкція стадіону «Авангард», будівництво спортивних майданчиків, підтримка професійних команд міста. Безумовно, ми міняти паркет не будемо весь, але якщо там є якась ділянка паркету, який не підходящий, подивіться, яка це ділянка і так інше. До чергової реконструкції стадіону «Авангард» доберуться уже наступного року. Із міського бюджету 2013-го цього року готові пожертвувати 3 мільйони гривень. Уже рахують депутати доходи від оренди майнового комплексу, теплотрансервісу. Нині підтримали рішення про підготовку майна підприємства до здачі в найм. Орендою зацікавився трудовий колектив підприємства. Якщо переможе теплотрансервіс, то угода буде складена така чином. Якщо вони будуть нам задовольняти всі умови, подавати гарячу воду, тепло, нема претензій. А не зможуть, будьте здорові, прийде хтось інший. Ну, це ж не багадельня. Не підтримали своїх колег із обласної ради міські обранці. За звернення до ЦВК, щоб у Верховній Раді інтереси рівнян представляв один, а не два депутати, не проголосували. Таки не з'явиться автозаправка у районі Ювілейний. 40 депутатів підняли руки догори, щоб припинити право оренди земельної ділянки на Соборній 420. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.